Купалася в душі та їй стало зле. Ніякої втрати свідомості у Тимошенко не було, заявив головний тюремник України Олександр Лісіцьков. Це водні процедури на святвечір 6 січня близько 22 години вечора стали винуватцями стрибків тиску екс-прем'єрки. Вони поміряли пульс, почувствовали, що або перевірили, да, дійсно, пульс, давлення було понижене, значить, був зроблена ін'єкція, укол. Вот, предложено было поставить капельницу, после чего буквально в несколько, ну, там, 5-10 минут давление стабилизировалось. Заступник міністра охорони здоров'я Раїса Моїсенко також заявила журналістам, що Тимошенко без тями не бачила, хоч і прибула до колонії 7 січня у 1-й годині ночі. Головокоріжіння так було, Тимошенко скаржилася. Нагадаємо, напередодні Олександр Турчинов заявив, що Юлія Володимирівна 2 години була непритомна після вживання ліків. Сьогодні медики знову побували у Качанівській виправній колонії, де утримується екс-прем'єр. І знову твердили, свідомість не втрачала. Але поганий стан Тимошенка став приводом її обстеження в обласній клінічній лікарні Харкова. В зв'язку з тим, що до нас надійшла інформація від керівництва колонії, що Юлії Володимирівні стало недобре, були терміново скликані ці фахівці, які дійшли до складу комісії і виїхали на територію цього закладу. Юлія Володимирівна була оглянута, було відкориговано її лікування і призначено лікування. На сьогодні ми дивилися Юлію Володимирівну, стан здоров'я її не погіршиться, стан здоров'я її стабільний. У колонії стверджують, що відеозапису того, що сталося з Тимошенко минулої п'ятниці, не існує, адже відеоспостереження за спецконтингентом ведеться у режимі онлайн. У нас не архівується відеонаблюдення. Зовсім? Зовсім. Но в течение какого времени вы можете посмотреть то, что было? Мы не можем посмотреть. Что-то не лампочка. Я вам говорю, у нас не архивируется. У нас не архивируется. Пожалуйста, если будет совершено противоправное действие в какой-нибудь камере, где есть видеонаблюдение, то вы даже не сможете его зафиксировать средствами видеонаблюдения? Конечно. А зачем тогда вообще? Для того, щоб наблюдати. Діагноз, поставлений Юлії Тимошенко, не розголошується. Можливість допуску до заарештованої її особистого лікаря та масажиста розглядається Державною пенітенціарною службою. А питання включення до комісії закордонних лікарів у компетенції Міністерства охорони здоров'я. Комісія Міністерства охорони здоров'я, яка оглядала Юлію Володимирівну, було рекомендовано розширити реабілітаційні заходи. Це проведення масажу і лікувальної фізкультури. Ми запропонували Юлії Володимирівні найкращих наших фахівців з лікувального масажу і лікувальної фізкультури. Але Юлія Володимирівна на сьогодні ще отримується від надання допомоги нашими спеціалістами і, наскільки я знаю, чекає її особистого масажиста. Тим часом в Качанівській колонії головний санітарний лікар Харківського регіону Тетяна Колпакова прокоментувала надмірне освітлення в камері, де перебуває арештантка. За її словами, ніякого дискомфорту вона відчувати не повинна. Такі норми є міжнародними. Імея дані міжнародних нормативів о нічному освітленні в медичних палатах, лечебних учреждень, які не повинні перевищати 5 люкс, ми можемо зробити вивод, що цей рівень искусственной освещенности не может ухудшить состояние здоровья пребывания людей, пребывающих людей в этом помещении. Як повідомила Сіроштан, Тимошенко здорова для допитів. Тож, якщо є потреба проводити слідчі дії, можна буде найближчим часом. Наталя Білокудря, Юрій Васильєв, В'ячеслав Кузьменко, агентство телевидения новости.